друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерали Муженко, Марченко, Павловський, Кривоноси, Бурба, Єрмаку не потрібні, пише львівський професор Зіновій Бібрецький. Але в оригіналі. А ось Хомчак, Іловайський, ручний генерал Коломойсько, якого слуга Зеленський призначив головою Генштабу ЗСУ у 2019-му, а потім головою ЗСУ у 2020-му, який забороняв відкривати у відповіді та вести розвідку. Саме то. Хомчак лобіював призначення сирського начальником сухопутних військ у 2019 році. Тепер Хомчак навчає сирського, як треба планувати операції по аналогії з Іловайськом. Як сказав Зеленський, до саміту НАТО маємо показати результати. Це такі, як Хомчак, допомагатимуть у вступу, резюмує Бібрецький. А Людмила Семенюк, журналістка, неодноразово попереджала. Вже нагадує операцію І, де все було домовлено, але насправді в охороні виявилося ЗСУ і Залужний. Вони 70 років здригалися, почувши Бандера. У цих народних словах щире захоплення і щира любов. Саме так народжуються легенди, які потім передаються наступним поколінням. Валерій Залужний уже увійшов у історію, причому історію світову. Про нього пишуть зарубіжні газети, його стратегію вивчають зарубіжні стратеги та експерти. Він входить в сотню найвпливовіших людей світу. Але от особисто мене найбільше вразила оцінка генерала, яку дала одна відома українська театрознавиця із Харкова. Витончена, красива блондинка із тих вічних мрійників, чиї думки далекі від всього земного. Так от, на запитання, хто для неї у цьому житті є авторитетом, пані Тетяна просто відповіла – Залужний. І я подумала тоді, що для мене теж Валерій Федорович і справді надав Збройним силам України релігійний статус. У них вірять, на них моляться, їх чекають там, де здається, що це неможливо. І тоді вони приходять з от такою божественною та переможною посмішкою. На Заході Залужно називають залізним генералом, який не любить публічності і справді не любить. І це прекрасно, бо інакше давно би з'їли не вороги, яким він не по зубах, а свої озброєні найновітнішими технологіями фальсифікацій. І повірте, там є за що з'їдати, ну хоча б за те, що народ може внести його на руках у президентське крісло. Хоча не думаю, що Залужний на те погодиться. Він занадто розумний, щоб стати самовбивцею і прийняти після війни розкрадену і зруйновану країну, хоча має відповідну для посади президента освіту, а не трускавецькі курси. Залужний блискуче закінчив магістеріум у Острозькій академії зі спеціальності міжнародні відносини. А до цього три вищі освіти і всі з відзнакою та золотими медалями. Одеський інститут сухопутних військ, після якої став командиром взводу та доріс до командира батальйону, а потім Національна академія оборони України і посада начальника штабу 24-ї окремої механізованої бригади в Яворові. А у 2014-му, якраз напередодні війни, закінчив Національний університет оборони України імені Черняховського. З тих пір і воює з ворожою армією, пройшовши перед цим усі щаблі керування. І, як відмічають західні ЗМІ, належать до нового покоління офіцерів освічених, інтелігентних, незнайомих із радянською системою керування. Коли Залужного призначали командувати на Донбасі, перше, що вразило тоді бійців, до яких приїхав новий генерал, що він був без свити і з одним охоронцем, що до нього там не практикувалося. А перше, що сказав, що хоче від командирів поваги до кожного солдата і берегти життя тих солдатів, бо це головне. Саме там, у зоні ООС, і виробив Валерій Залужний свою унікальну стратегію по збереженню бійців – ударити і відійти, вдарити і відійти. Стратегію, від якої провладні невігласи не раз вимагали відмовитися заради шоу і бліцкрігів. Це захищати Залужного, а не прогулятися по столиці. Так часто навідувався на перекладних до Києва Борис Джонсон. Зрештою, дійшли згоди, бо партійні комісари та комісарші не будуть втручатися. Кажуть, що Зеленський теж молиться на Залужного, незважаючи на сичання Єрмаків. Там дійсно є на кого молитися. Сміливість, мужність і вища майстерність. Геній справжнього полководця, що помітили американські генерали ще тоді, коли Залужний проходив навчання в НАТО. Як найкращого випускника оперативно-стратегічного рівня підготовки перехідним мечем його нагородила королева Великої Британії Єлизавета ІІ. Бездоганно володіє англійською, вільно спілкуючись із найвищими воєнними посадовцями США, Великобританії та Франції. Кажуть, що саме вони наполягли на тому, щоб Залужного влітку минулого року призначили головнокомандувачем, а перше, що він тоді сказав і їм, і нашим верховним, що велика війна неминуча і що до неї треба готуватися. На що зарубіжні забили тривоги і почали допомагати зброєю, а наші відповіли, але ж тоді у
нас не вистачить на дороги. Залужний не помилився, і на наше щастя виявилося, до вторгнення разом із армією готовий. Це особисто його заслуга, що у перші найстрашніші дні вистояла столиця не дивом, а саме стратегією великого генерала, чиє ім'я вже увійшло в історію світової воєнної науки. А перемагає споконвіку той, хто розумніший. І тут нам таке пощастило. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!